Доброго дня ще раз. Я тружуся. Дивіться, вигрузила в веранду 300 кг пшениці меленої. Зараз покажу, яка хороша. Гляньте, ну. О, гляньте, ну. Бачите, яка пшеничка? Це я купила вчора 300 кг. Привезла пізно-пізно ввечері. І сюди вигрузила. Тому що якщо йти на город, то в мене виходить... Дивіться, сходинки, бачите? І дуже тяжко, але ж це ще не все. Пакет у мене в руках трошки буде шелестіти. Зараз. А це я тільки що приїхала прямо тільки що. Гляньте, ну, що наробила в машині, але вже взяла зразу віночка. А це привезла я, дивіться, 300 кілограм ячменю. О, дивіться, де він, о. 300 кілограм ячменю привезла. Його ще треба вигружати звідси. Ціла машина, ну як, машина заставлена мішками. Треба його вигружати. То думаю, помаленьку. Дивіться, яка задрипана. Я їздила десь за 15 кілометрів. По це діло. Упало. Хай тут стоїть, щоб я бачила, що мені треба позамітати. Запаси трошки зробила, але... Ой. Але для 5 свиней, то це не дуже надовго. По 300 кілограм. 300 кілограм цього і 300 пшениці, 300 ячменю. Але все рівно вже трошки веселіше на душі, що хоч капелька є. Ще трошки в мене, гляньте на та машина. О, ну це їхала по трасі, але дощ іде. І така грязь і пилюка вся летить. Ну нічого, воно не смертельно. Не смертельно. Воно миється і прибирається. Отаке. А зараз піду палити грубку і буду щось готувати їсти там на мангалі. Прийшла я в літню кухню, розпалила свою грубку. Дивіться, оце чорне, це я винувата, тому що я відкриваю, показую, роблю відео, а воно отако закопчується. Закриваю. Зараз перегорить. І зараз покажу, що я буду робити. Дивіться, приготувала м'ясо, це телятинка, вирізка із спини. Приготувала помідорки і перчик. Перчик звідси. Включила лампу, хай може ще буде цвісти, ще дуже багато зелених, прямо багато. Побачив, що воно буде. От, зроблю це і це, типу на мангалі, але ж у своїй цій духовці. Тепер маю отакі от соус, гляньте, яка красота. Журавлина. І маю, тільки що відкрила, почала наложувати. У мене є подружка дорогенька Люда. Дивіться, яку. Оце я почала наложувати, думаю, покажу я вам. Бачите? Відро. Відро мені салатику сьогодні дала. Так як я їздила туди за зерном, вона мені домовилася, гляньте, яке сочненьке. Вона мені домовилась і за пшеницю, і за ячмінь. Дуже високої якості. За що я їй вдячна, щоб не купляти на базарі яке-небудь. Вона мені домовилась. І зробила мені такий презент. Слухайте. Але смачненьке, капіць, яке воно вкусненьке. Ну, буду я жарити. Зараз перегорить. О, закриваю. Зараз перегорить у грубці. І поставлю я це м'яско замариноване. Бачите, тут і томатики є, помідорки видавлені, так одушила, як маринувала. Оце лайм. Потім візьму по м'ясу, так побризкаю. Ну, отако буду. Я сьогодні ще нічого не їла, крім кави. Я сьогодні нічого не їла, тому що врано встала, прийшла, прибрала. Прибирання тут у мене у хрюшок займає тільки півгодинки. Даже півгодини не займає.
От. Бігом-бігом замила, помила все і поїхала по зерно. Вчора вечором привезла 300 кілограм пшениці миляної, як золото, слухайте. А сьогодні привезла 300 кілограм ячменю милого. Трошки запаси, знаєте. Бо так, як каже Люда, скоро може зима стане, перезамете дороги, потеє, сіє. А треба, щоб в мене було, звісно. Отаке. Так що я готовлю, не пойму, що я готовлю. Чи це сніданок, чи це обід. Отаке. Отаке буде смачненьке. Потім покажу далі. Ну що, більш-менш перегоріло. Але гаряче, слухайте. Ой-ой-ой. О, бачите? Починає жариться. О, трошки пригоріло, але тут шкірочка знімається. Дуже гаряче, слухайте, ну дуже гаряче. Зараз капельку буду винімати. Ой, прямо не можна на руку протягнути. Отаке, так я шашлички роблю. Бачите, як зроблена, зараз покажу вам, як зроблена ця. Бачите, куди? О, бачите, де дрова лежить? Вниз. А тут спеціально такий виступ. Я в кінець положила цеглину, бачите там? Це треба винімати 100%. Да. Ні, ну ще чуть-чуть, поки не згорить. Ой-ой-ой, яке гарненьке, дивіться. Зараз капельку ще з другої сторони. Отака смакота буде. Отака у мене грубка, плита, мангал. Я тепер кожен вечір собі їсти роблю, понімаєте? І так цікаво. У мене є ще сосісочки. Потім зроблю сосісочки. Отаке. Подивіться, яка красота вийшла. Бачите? Помідорки шкірку зняла. Перчики шкірку зняла. Ну, треба зняти лучше, тому що дуже гаряче. Врізала кусочок лайму. Видавлю на м'яско. І ще є така приправка. Оце в мене такий обід буде смачненький. Оце смакота. Бачите, яка у мене грубка? Отака грубка у мене. Грубка, плита, мангал і камін, чи як воно там називається. От. Красота. Смакота. Лайм пахне. Я зараз достану м'яско. Зараз я отаку зараз видавлюю. О, дивіться. Краще пахне, чим лимон, набагато. Я часто купляю лайм. Отаке. Отака їда. Такий мангал. Грубка.